Криза кризою, а стратегія бере гору. Принаймні у планах китайської авіакомпанії Hainan Airlines. 10 лютого відкривається прямий рейс Київ-Пекін. Цей факт сприятиме пожвавленню бізнесових і туристичних відносин між країнами. Та, напевно, відкриє очі не тільки на китайські товари, а й на визначну культурну спадщину Піднебесної. Зручні у часовому просторі мандрівки піднімуть авіапасажирів не тільки до висот далекомагістральних літаків та бізнес-комфорту, а й сприятимуть здійсненню давніх мрій. Чи виникнуть якісь проблеми і конкуренція? Мабуть, так. Але презентація намірів авіакомпанії – перш за все для майбутніх авіапасажирів та засобів масової інформації. Для Китаю і для України – це замечательне велике событие. Насколько мне известно, что это китайская авиакомпания подготовила долгое время и приехала сюда, чтобы укреплять сотрудничество между Украиной и Китайской Народной Республикой. Открытая линия позволит укреплять и улучшать наши сотрудничество в различных областях, включая торгово-экономические и культурные, образовательные, и научно-технические и так далее. Авіакомпанія пропонує своїм пасажирам найкомфортніші далекомагістральні літаки класу Boeing 330-200. Наша авіакомпанія посідає четверте місце серед авіаперевізників Китаю. Маємо великий парк літаків і чисельні напрямки міжнародних польотів. Україна – потужний бізнес-партнер. Тому саме економічні засади спонукають нас якнайшвидше відкрити регулярні рейси між Києвом та Пекіном. Ми свідомо йдемо на ризик та збитки, але сподіваємося, що вже у березні все владнається і порти будуть завантажені. Два рейси на тиждень у лютому і справді ризиковано. Але і ми знаємо, українці теж відчайдухи. Краса, нові враження і щось таке особисте, ментальне завжди провокує на пошук, мандри і любов.